кафедра механічних обладнання заводів чорної металургії, скорочено МОЗЧ, найстарша кафедра факультету машинобудування та зварювань. Саме з неї в 1956 році почався розвиток механічних спеціальностей нашого вишу, що дозволило в 2016 році створити факультет машинобудування та зварювання. Кафедра МОЗЧ як за бюджетною, так і за контрактною формою готує інженерів-механіків широкого профілю для металургійних комбінатів, машинобудівних заводів, морського порту і численних ремонтних організацій. Фундаментальна загальнотехнічна та спеціалізована підготовка випускників освітньої програми «Металургійне обладнання» гарантує їхнє працевлаштування після закінчення навчання у вітчизняні та закордонні фірми та установи. Прийом абітурієнтів на бакалаврат можливий для тих, хто має ЗНО, а також для осіб, що мешкають в зоні АТО ООС, за відповідними програмами. При наявності диплому молодшого спеціаліста за профільною спеціальністю існує можливість вступу на скорочений термін навчання на підставі складання вступних іспитів та ЗНО з української мови та математики. Докладніше щодо умов вступу в поточному році розповідається в матеріалах приймальної комісії ПДТУ. Вступ бакалаврів до магістратури на освітню програму «Металургійне обладнання» відбувається згідно з діючими у відповідному році правилами. За 60 років існування кафедрою підготовлено більш ніж 3,5 тисячі механіків з металургійного обладнання, що гідно виконують складні завдання в галузі конструювання, виготовлення монтажу, експлуатації, діагностики та маркетингу механічного обладнання в складі як металургійних, так і машинобудівних підприємств, морського порту та численних ремонтних організацій. Постійний попит на випускників кафедри освітньої програми «Металургійне обладнання» пов'язаний як з визнаною роботодавцями якістю їх підготовки, так і зі стабільністю потребою в спеціалістах-механіках для провідних галузей промисловості і бізнесу нашого та інших регіонів України, а також в країнах Європи. Високий рівень підготовки випускників кафедри за програмою «Металургійне обладнання» забезпечується гармонічним поєднанням загальнотехнічної підготовки, що передбачає набуття компетенції в галузях конструювання, виготовлення та експлуатації вузлів механічного обладнання. Здобувачі, що навчаються на кафедрі, оволодівають актуальними методами комп'ютерного дослідження та проєктування вузлів механічного обладнання та їхньої діагностики за допомогою сучасного діагностичного обладнання. Своєрідною родзинкою освітньо-професійної програми підготовки магістрів та бакалаврів за програмою «Металургійне обладнання» на кафедрі МОЗЧ є поглиблене вивчення унікальних технологій ремонту вузлів та відновлення металургійного і загальнопромислового обладнання з використанням сучасних композитних матеріалів. Це стало можливо завдяки практичному досвіду, накопиченому співробітниками кафедри у цій галузі за останні роки. Здобувачі, що навчаються за програмами підготовки бакалаврів та магістрів на нашій кафедрі, мають унікальну, єдину в Україні можливість набуття компетенцій в галузі використання в умовах реального виробництва існуючих та розробки нових ремонтних композитів для відновлення вузлів різноманітного промислового обладнання. Це значно розширює можливості працевлаштування наших випускників, дозволяє їм успішно працювати як в металургійній галузі з її стабільними економічними показниками, так і в галузі обслуговування, діагностики і маркетингу різноманітного промислового обладнання. Достатньо вказати, що тільки за останні 5 років технології, розроблені на кафедрі МОЗЧ, були використані для відновлення обладнання 5 провідних підприємств та енергетичних об'єктів України, у тому числі Запорізької та Південно-Української атомних електростанцій. Актуальність технологій ремонту вузлів та відновлення металургійного і загальнопромислового обладнання з використанням композитних матеріалів, розроблених на кафедрі МОЗЧ, підтверджується систематичним проведенням на замовлення вітчизняних підприємств, семінарів з вивчення цих технологій та продажем ліцензій на їх використання. Масштабний досвід, отриманий під час досліджень, є основою унікальних навчальних дисциплін, доступних лише нашим здобувачам. Здобувачі, що виявили схильність до науково-дослідної роботи, мають можливість будувати свою кар'єру в цьому напрямку
завдяки наявності при кафедрі МОЗИЧЕМ денної та заочної аспірантури з можливістю паралельного інклюзивного навчання протягом року в Краківській гірничо-металургійній академії Польща. Отримання кваліфікаційних рівнів магістра та бакалавра на кафедрі МОЗИЧЕМ – це запорука стабільного працевлаштування як в рідному місті, так і далеко за його межами, та надійне підґрунтя кар'єрного зростання в галузях, що демонструють сталий розвиток та стабільність як зараз, так і у майбутньому.